Вашій увазі Сімон Погода. 3 серпня в понеділок така погода очікується в столицях європейських держав. Хмарно з проясненнями в Берліні, Москві. Дощ пройде в Парижі і Відні. Ясна погода в Римі, Барселоні. На популярних європейських курортах в Греції, Туреччині малохмарно плюс 36. В Арабських Еміратах, Єгипті сонце плюс 42. 3 серпня в Україні зберігається комфортна погода. У понеділок в західних областях і в Закарпатті очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами без опадів, плюс 26. У північних областях від 11 вночі до 25 в день. Зустрічаючи безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня і небо вкриється хмарами. У південних областях плюс 27. Увесь день утримається ясна погода без опадів. У східних областях від 15 до 28. Ясна погода очікується вранці та ввечері. В день небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. У центральних областях плюс 23. Очікується похмура погода, вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. 3 серпня увесь день у Києві триматиметься ясна погода, ввечері на небі з'являться хмари. Без опадів в столиці України 16 градусів вночі, плюс 25 в день. Центр краси «Континент». Єдиний в Харкові концептуальний салон світового бренду «Дермалоджика». Унікальні професійні процедури і огляд мікрозон. Експертний аналіз шкіри. У скінбарі ви можете протестувати косметику в будь-який момент. Записуйтесь за телефоном 7-580-580. 3 серпня увесь день у Харкові утримається ясна погода. Опадів не очікується. Вночі плюс 15, в день 24. Вітер північний слабкий. В Харківській області у понеділок без опадів мінлива хмарність від 13 до 26 протягом доби. У народі святого Семена називали літопроводцем, оскільки він літо проводжає. За повір'ям, літо має закінчитися після обіду. Наші пращури помітили, яке 3 число серпня, такий жовтень. А якщо цей день буде вітряним, то зима буде достатньо холодною. За місячним календарем не пропустіть цей день, він вдалий для старту будь-якої важливої справи. Підвищена робоча активність в цей місячний період дуже корисна. Психіка в цей день перевантажена, можливі перепади настрою. Якщо у вас поганий настрій, займіться спортом, забезпечте собі хороше фізичне навантаження, скиньте стрес. Це допоможе правильному руху енергії і піде вам на користь. Сімон Погода бажає вам сприятливих прогнозів і тільки добрих новин.